Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-Студіо». Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 20 червня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Підтримка бізнесу, допомога підприємцям. Випий каву, подаруй Mavic. Благодійний аукціон. Сходинками до життя. Тренінг для підлітків. Європейський Союз створив ревізійну раду Українського фонду, яка контролюватиме фінансування Союзу для запобігання корупції, шахрайству, конфліктам інтересів та іншим порушенням. Відповідне рішення опубліковано на офіційному віснику ЄС. Зазначається, що ревізійна рада створюється на період дня ухвалення цього рішення до 30 червня 2028 року. Аудиторська рада складатиметься з 3 членів і базуватиметься в Брюсселі. Допоміжним органом виступатиме секретар. Секретаріат, який базуватиметься в Києві. Також комісія може запрошувати представників держав-членів та інших донорів брати участь у діяльності аудиторської ради. Водночас спостерігачі не братимуть участі у процесі прийняття звітів та рекомендацій. У процесі роботи ревізійна рада має право вимагати необхідну інформацію, звертатися до компетентних органів, здійснювати власні перевірки та виїзні перевірки системи управління та контролю в Україні. Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 6569-д про військову поліцію у першому читанні. Новостворене формування має стати правонаступним військової служби правопорядку. Її юрисдикція поширюватиметься на Міністерство оборони України, Збройні сили України та Державну спеціальну службу транспорту. Структура забезпечуватиме правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, а також їх захист життя, здоров'я, прав і законних інтересів. Захист прав має проводитися за стандартом НАТО AGP 3.21. Крім того, новий орган буде наділений повноваженнями щодо патрулювання вулиць, перевірки документів військовослужбовців та затримання їх у разі порушення громадського порядку. Представники військової поліції зможуть долучатися до розкриття і запобігання будь-яким злочинам, вчиненим військовослужбовцями. Військова поліція комплектуватиметься військовослужбовцями ЗСУ та не зможе перевищувати 1,5% від їх чисельності. Необхідність перереформування ВСП у військову поліцію аргументується тим, що ВСП не має достатньо повноважень для здійснення перевірок, розслідувань та притягнення військових до відповідальності за вчинені правопорушення. Про підтримку бізнесу говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Мова йшла про компенсацію відсотків за кредитами підприємствам переробної промисловості та сільськогосподарським товаровиробникам. Як працює механізм пільгового кредитування, дивіться у сюжеті. Пільгове кредитування – один з інструментів підтримки бізнесу, особливо актуальний під час війни, коли економіка має працювати наповну, аби покривати витрати на обороноздатність країни. На Закарпатті презентували державну програму компенсацію відсотків за кредитами підприємствам переробної промисловості та сільськогосподарським товаровиробникам. Ідея полягає в одному – створити на території області додану вартість. Створити на території області додаткові робочі місця, стимулювати саме переробку на території області і стимулювати. Банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму 579, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там умовно меблеву, не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик чи кінцевий виріб стіл. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу. Закарпаття долучилося до платформи «Зроблено в Україні», аби сприяти розвитку переробної галузі. Мова про компенсацію відсотків за кредитами у рамках програми 579 з обласного бюджету. Це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі 579. А от та ставка, наприклад, 7%, яка залишається для сплати вказаного підприємства, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету. І хочемо відшкодувати підприємство у вигляді, скажімо, коштів. І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит стає безвідсотковий.
Тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодували ми через, скажімо, місцевий бюджет. До мільйона гривень одному заявнику. Таке обмеження наклали на цю програму в регіоні. А сума відшкодування повинна бути не більше, ніж сума сплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Тарас Трендяк пояснює, що фактично ці кошти, що надійшли у бюджет, і є ресурсом для відшкодування бізнесу. 40% це компенсовано за рахунок обласного бюджету, а 60% за рахунок бюджету територіальних громад. Чому саме? Тому що, наприклад, податок з доходів фізичних осіб має приблизно таку структуру, що 64% поступає до місцевого бюджету. І тому ми хотіли, щоб це була солідарна програма. Це передбачає, для того, щоб територіальні громади теж до цього долучилися, вони теж будуть на виконання нашої програми приймати власну програму, визначати своїх представників, які будуть приймати участь у робочій комісії, тому що є складна робоча комісія вже на рівні, скажімо, області. Аби долучитись до пільгового кредитування, треба подати заявку та довести, що є виробником кінцевого продукту, і гроші потрібні для закупівлі обладнання та створення нових робочих місць. Умови для реалізації програми на Закарпатті запропонував Ощадбанк. Програма підтримки підприємництва для переробної галузі. Я коротко зупинюся на умовах, дуже коротко. Значить, це для підприємства з річним доходом 50 мільйонів євро, КВЕДи секції С, ну, я думаю, ті підприємства, які в них працюють, розуміють, про що йде мова, і тваринництво, група КВЕДу секції А, 0,1,4. Значить, срок кредитування – це до 10 років інвестиційні кредити, до 3 років кредити на поповнення обігових коштів, сума кредиту до 150 мільйонів гривень, ну і процентні ставки в залежності програми 5-7-9, в залежності від доходу того чи іншого позичальника. Аналогічні умови кредитування запропонували інші державні банки, залучені до програми 5-7-9, що функціонують на території краю, для представників агропромислового комплексу. Строк кредитування інвестиційних проєктів до 10 років, поповнення обігових коштів до 3 років, сума кредиту до 60 мільйонів гривень. Тут я би хотів зразу відмітити, що до 1 березня 2025 року загальна сума кредиту на одного позичальника або на групу може бути 90 мільйонів гривень. Це теж треба врахувати. Ну і процентні ставки 13% на обігові кошти і 5-7-9 інвестиційний кредит. Степан Німчук каже, Ощадбанк та інші фінустанови краю формуватимуть на Закарпатті хаби для бізнесу за напрямками діяльності – переробка чи АПК. У планах охопити найбільші міста регіону – Ужгород, Мукачево, Берегово, Тячі, Врахів, аби бізнес скористався цими дієвими інструментами для розвитку. Дію транспортного безвізу між Україною та ЄС продовжено на рік. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами Шмигаля, оновлена угода передбачає низку взаємних зобов'язань щодо наявності ліцензій на перевезення та маркування вантажівок. Транспортний безвіз вже посилив нашу економіку. За півтора року дії договору Україна експортувала до ЄС товарів на 48% більше, ніж за аналогічний період до дії підписання. Очікуємо на збереження цієї позитивної динаміки. Безвіз сприяє імпорту, який зростає на 44%. Це, зокрема, товари і комплектування, що потрібні українським виробникам для налагодження виробничого процесу, пояснив глава уряду. Закарпатська обласна прокуратура у співпраці з обласним управлінням СБУ ініціювали передачу на потреби Збройних сил України комплектуючих до військових літаків. Вони визнані речовими доказами у кримінальному провадженні за фактом порушення встановленого порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю, частини 1 статті 333 Кримінального кодексу України. Коробки із запчастинами у березні поточного року виявили серед багажу у пасажирському автобусі, що прямував з Чернівців до Італії. Товари були серед передач, які громадяни відправляли за кордон. Транспортний засіб зупинили на пункті пропуску Дякове на кордоні з Румунією. У межах слідства, після вилучення комплектуючих за клопотанням прокуратури, суд наклав на них арешт. За рішенням суду водій автобуса повинен сплатити штраф, а комплектуючі до літаків передадуть одній із військових частин Повітряних сил ЗСУ.
«Випий каву, подаруй Мавік». Саме під такою назвою представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» організували благодійний аукціон. Лотами стали відомі закарпатці, що є активними партнерами організації та всіляко підтримують Збройні сили України. Користувачі мають можливість задонатити кошти на потреби захисників, а натомість випити смачної кави з гостем. Більше про реалізацію ініціативи та як до неї долучитися дивіться у наступному сюжеті. «Випий каву, подаруй військовим Mavic T3». Саме під такою назвою представники громадської організації організували благодійний аукціон для закупівлі безпілотного літального апарату для потреб бійців. «Купи зустріч, придбай Mavic 3T. Це Mavic-дрон, з яким наші військовослужбовці, наші захисники можуть спостерігати в нічний час. І коли сутінки, що відбувається на території, де перебувають окупанти, для більшої для небезпеки наших захисників, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом. Така акція започаткована до Дня Незалежності, до кінця серпня місяця. Ми виставляємо щодня лоти. Аби стати учасником аукціону, потрібно заповнити відповідну форму, де бажаючі надають про себе інформацію, вид та рід діяльності і фото. Волонтери розміщують публікацію на своїй офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook. Та закарпатці у форматі аукціону донатять. Можна заповнити або онлайн форму, Google форму у нас є на подачу заявки, або ми скидаємо форму і ви просто заповнюєте там інформація. Не є багато, там прізвище, ім'я, місто, по бажанню, вік, де ви працюєте, якщо бажаєте, вказуєте, і хобі. Ваш лот діє 10 днів, тобто на сьогодні вже перший день ми будемо виставляти рахунок для оплати, і хто останній дасть найвищу ціну, той буде і переможцем. Але всі бажаючі, хто бажає, може скинути гроші на реквізити, які ми вказуємо в кожному дописі. До підбору кандидатів, що стають лотами, підходять дуже ретельно, розповідає Катерина Легерда. Головними претендентами стають партнери організації, що активно підтримують ЗСУ – фінансово, інформаційно та матеріально. У нас є колегія волонтерів Закарпаття, адже подаються люди різні, з різних регіонів, із-за кордону, але в основному це наші українці, які донатять і які зробили певні конкретні справи, тобто допомагали. Якщо мало інформації про людину, яка подається, і яку ми не знаємо, якщо з якогось регіону, то вже підключаються волонтери з тих міст і регіонів і вивчають дійсно, хто ця інформація, щоб не попали випадкові люди. На сьогодні участь в аукціоні взяли 143 людини – представники різних професій. Політики, культурні, мистецькі діячі, волонтери, військові, ветерани, різні сфери для того, щоб ті, хто хоче придбати зустріч і задонатити на дрон, могли собі обрати ту кандидатуру, яка більш йому підходить. Лот залишається діючим протягом 10 днів. Опісля волонтери оголошують про закінчення аукціону та оприлюднюють результати. Учасники повинні надіслати фотопідтвердження про зустріч та поділитися емоціями. До нас долучаються люди з вже практично з цілого світу, Європи і Америка, то може бути кава онлайн, бо є багато у нас військових, які на передовій, яким не завжди зможуть приїхати. А вже випивши з ним каву онлайн, з переможцем можна і так. Ми будемо просити від всіх учасників, хто виграв фотографію або скріншот, якщо це буде онлайн-зустріч, щоб ми виставляли, бо це також буде людям підтвердження. Це буде гарним доказом тому, що ви провели гарно час, поспілкувалися з людиною, що ця зустріч реально відбулася. Редакція телеканалу М-Студіо підтримала ініціативу та разом з закарпатцями долучилася до доброї справи. Нагадуємо, що аукціон триватиме до 24 серпня 2024 року, тому всі охочі підтримати наших бійців та випити смачної кави з учасниками мають можливість поєднати приємне з корисним. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення.
Закарпатська обласна прокуратура звернулася до суду через протиправні дії обласної ради, внаслідок яких ліквідовано Закарпатську обласну клінічну стоматологічну поліклініку. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. Йдеться про медзаклад, розташований в історичному ареалі Ужгорода на набережній Незалежності. Будівля стоматполіклініки є складовою пам'ятки містобудування та входить до списку об'єктів архітектурного комплексу «Малий Галагов», що може поповнити список світової спадщини ЮНЕСКО. У березні цього року орган місцевого самоврядування Закарпаття Закарпатська обласна рада прийняла рішення про ліквідацію цього комунального некомерційного підприємства. При цьому, знехтувавши положеннями статті 49 Конституції України та статті 16 Закони України про основи законодавства України про охорону здоров'я, якими заборонено скорочувати існуючу мережу закладів охорони здоров'я. Водночас, задля збереження об'єкту як пам'ятки культурної спадщини, до суду з позовом звернулася і Ужгородська окружна прокуратура. Вона ініціює процес внесення будівлі до переліку об'єктів культурної спадщини з метою її державного обліку та набуття нею правового статусу щойно виявленого об'єкта культурної спадщини. Закарпатський окружний адміністративний суд вже відкрив провадження у справах і призначив їх до розгляду. Офіційно стартувала відновлена урядом програма часткової компенсації державою вартості сільськогосподарської техніки та обладнання українського виробництва. Відповідний наказ про формування та затвердження переліку вітчизняної техніки та обладнання для агропромислового комплексу, вартість яких частково компенсуватиметься коштом бюджету, підписала перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України Юлія Свириденко під час презентації економічної платформи «Зроблено в Україні». Як підкреслила перший віце-прем'єр-міністр, міністр України, міністр економіки України, підписання офіційно запустило програму компенсування за сільськогосподарську техніку українського виробництва. Купуючи техніку від виробників з переліку, аграрії зможуть отримати назад 25% від вартості цієї техніки. В держбюджеті на поточний рік на реалізацію програми закладено 1 мільярд гривень. За підрахунками, цього вистачить, щоб задовольнити заявки на вітчизняну техніку близько 4 тисяч агровиробників. Ужгородський міськрайонний суд визнав винним громадянина Угорщини Габора Ковача у торгівлі людьми. Як йдеться в вироку суду, який винесли 14 червня у лютому поточного року, обвинувачений запропонував двом дівчатам із Закарпаття високооплачувану роботу в Камбоджі. Для цього вони мали надіслати свої фотографії в одязі та купальнику та заповнити анкету про ріст, вагу, сімейний стан, кількість дітей, володіння мовами тощо. Чоловік запевнив закарпаток, що їх клієнтами будуть порядні люди, та показав їм відеозаписи та світлини з місця роботи, готельні номери, меню, місця надання секс-послуг. Після цього обрав одну з дівчат із скрутним матеріальним становищем, зробив їй візу та придбав квиток з Відня у Камбоджу. Угорця з Закарпаткою затримали під час виїзду з України на КПП Косино 19 березня. Під час судового засідання обвинувачений уклав угоду з прокурором про визнання винуватості. Як наслідок, суддя визнав закарпатця винним у торгівлі людьми та призначив йому узгоджене сторонами покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років. Реальний термін покарання суд замінив до 3 років умовного. На вирок можуть подати апеляцію. На базі СОГДЮ США відбувся захід для вихованців пришкільних оздоровчих таборів, який зібрав найспортивніших школярів Мукачева під гаслом «Хто ти, майбутній олімпієць?». Розподілені по різних локаціях, учасники поринули у змагання, а вболівальники могли насолодитися розвагами на надувному батуті, ігровому майданчику. На спортивній олімпіаді побували і наші журналісти. Змагалися у спритності та витривалості. На базі спортивно-оздоровчого комплексу дитячо-юнацької спортивної школи відбувся захід для вихованців пришкільних оздоровчих таборів, який зібрав найактивніших школярів Мукачева. Це традиційні змагання серед дитячих таборів денного перебування нашого міста. Вже багато-багато років проводиться влітку. І такі змагання «Хто ти, майбутній олімпієць?» є логічним продовженням малих олімпійських ігор для дитячих садочків. Сьогодні у нас 6 команд. Приймає участь 6 таборів з денним перебуванням. Мета змагань – збільшити частку учнів та учениць, які займаються фізичною культурою і спортом, а також виховувати у дітей вміння співчувати та радіти спільним результатам. Дистанція біг 30 метрів, дітки 1-2 клас, 3-4. Так само стрибки в довжину з місця, 2 вікові категорії. Зараз буде естафета 8 по 50 метрів і футбол.
Футбол проводиться за центральною трибуною на ігровому майданчику. Переможці-призери нагороджуються грамотами управління. Програма таборів включає різноманітні заходи – культурні, спортивні та спрямовані на оздоровлення дітей, каже пані Тетяна. Дітки, які відпочивають у наших таборах, це 360 дітей пільгових категорій, мають можливість безкоштовно відвідати замок Паланок, відвідали вистави в драматичному театрі і також долучаються Мукачівський центр позашкільної освіти і Мукачівський центр дитячої творчості до роботи в таборах. Чимало дітей табір відвідують вже не вперше. Кажуть, тут вони разом з друзями весело та корисно проводять час. Спортивні змагання чи не найулюбленіші активності школярів. Мені дуже подобається лагер, тому що там багато друзів у мене, дуже інтересно. Ходимо на екскурсії всякі, вироблюємо всякі фігурки. Там інтересно. Мені подобається шкільний табір, тому що тут багато друзів, ми кожного дня ходимо на екскурсії. В цьому таборі дуже цікаво, я перший раз в ньому, і тут дуже гарні і цікаві люди, і діти, і смачно навіть готують. Ось так от. У змаганнях з міні-футболу команда ЗОШ номер 13 «Енергія майбутнього» здобула перемогу. Друге місце посіла команда ЗОШ номер 20 «Веселка», а третє – команда ліцею номер 6 «Сонечко». В інших видах спорту переможці визначалися індивідуально. Найбільше призових місць завоювали учні ЗОШ номер 20, а найбільше перших місць здобула команда ЗОШ номер 13. Вода забрала життя 16-річного підлітка. Трагічна подія трапилася в селищі Королево Берегівського району. Вчора близько 5-ї години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час купання в річці Тиса затонув хлопець. Для пошуку було залучено Хуцьке водолазно-рятувальне відділення, фахівці якого знайшли та вилучили тіло загиблого. Дві автоцистерни та майже 30 кілометрів шляху. Гарячою видалася зміна для перечинських вогнеборців, які успішно ліквідували вчорашню пожежу. Надзвичайна подія трапилася у селі Тур'є-Поляна Ужгородського району. Займання виникло на горищі господарської споруди, де зберігалося сіно. Спільними зусиллями рятувальники запобігли знищенню споруди та не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Вишивані рушники та вишиті бісером ікони, які прикрашають храми села Кострино. Майже 7 десятків унікальних робіт Ганни Беряк презентували в Ужгородському скансені. Тут відкрилася персональна виставка майстрині «Моє життя вишиване». В її роботах поєднані і традиції, і сучасність, тобто певні задуми, ідеї, інтерпретації пані Ганни самої. У її рушниках бачимо і традиційну структуру орнаментальної композиції, скажімо, для гуцульської вишивки, для бойківської, лемківської. Зокрема, бойківська і лемківська якраз культури тісно перепліталися на Великобрезнянщині, звідки родом пані Ганна. Дуже вміло пані Ганна працює із колористикою. У творах Ганни Беряк народні традиції та звичаї Закарпаття відкрили експозицію урочисто за участі Закарпатського народного хору. Її діти, її безпосередньо є учасниками нашого колективу «Закарпатський народний хор». І ми вирішили таку акцію провести, це одна з перших акцій. І будемо старатися і далі підтримувати наше закарпатське мистецтво і підтримувати, звичайно, у теперішній час підтримувати Збройні Сили України і підтримувати всіх, хто займається традиційною культурою. Це одна з перших акцій. Наступна акція, яку ми будемо презентувати, це буде відкриття дошки Клари Балух. Жага до життя і любов до всього свого у кожній роботі. Так визначив творчість Ганни Беряк її зять. Каже, родина пишається і підтримує творчість мисткині. Це її вже друга персональна виставка, яку не оминули увагою. Можу здогадатися її відчуття, тому що, знаєте, люди більш такого поважного віку пережили досить непросте життя. Я знаю, напевно, більше, як хто, яке в неї було життя з самого маленького дитинства, як було тяжко. Вона мені дуже часто це розказує. І знаю, що попри ці тяжкі часи, які були після війни, першої війни,
наскільки вона мала цю жагу до життя, знаєте, до вона хапалася, скажімо, за все, що їй давала доля. Кілька десятиліть створювала Ганна Беряк ці роботи. Вишивка стала супутницею життя мисткині. Вишиваю з 5-річного віку, вже 75 років поспіль. Що мені є до душі, то й шив. І якими кольорами, ну, у нас то родинно, по батьковій лінії. Там в нас усі, ганичі всі вишивали і вишивають. На кожному узорові кольора дружать. Я би так сказала, гармонія кольору є. І люди ікони шити. Рушник – то є невелика робота, і скоро є результат. А таке щось довго шити – то надоїдливо. Та так. А знаєте, що я скажу вам так? Я так скажу. Мова, пісня і вишивка – то є наше, то є українською. Треба берегти, треба примножувати. Молодь зараз прийшахає, дивляться, а може хтось і візьме голку в руки і побуде шити наше стародавне ремесло. Виставка благодійна. Деякі роботи майстрині виставлені на продаж. Виручені кошти підуть на підтримку захисників, а саме земляків з 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Команда з Мукачева виборола друге місце, а спортсмени здобули 11 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Чемпіонат Закарпатської області проходив з 14 по 16 червня у місті Тячів. Понад 100 спортсменів взяли участь у змаганнях. Про це пише Мукачівська міська рада. Загальні командні місця розподілилися наступним чином. Перше місце – тячівська команда, друге місце – Мукачівська, третє – місто Ужгород. У Довжанському центрі культури і дозвілля працює молодіжний простір «Довге хаб», де організовують дозвілля для підлітків. Це простір, який поєднує в собі багато функцій – коворкінг, буккросинг, мінно-кінозал та зону відпочинку. Також там організовують навчально-пізнавальні тренінги. Днями для школярів громади проводили щотижневий тренінг з ходинками до дорослішання. Про те, як проходив захід, дізнавалися наші журналісти. У молодіжному просторі «Довгий хаб» днями проводився щотижневий тренінг для школярів громади. Під час зустрічі організатори проєкту розповідають про можливості навчання після школи, поступову сепарацію від батьків, долучаючи до проєкту спікерів з різних сфер життя. Ми з подругами вирішили створити проєкт, який би допоміг нашим одноліткам вирішити проблему, що робити після школи. З цією ідеєю ми прийшли навчання у громадської організації «Стан» та проєкту «Молоді амбасадори та амбасадорки розмаїття» у тренінгів. Зараз відбувається тренінг про емоційний інтелект. Вже відбувся про фінансову грамотність, ще буде про самозарадність, сепарацію та про те, як знайти свої сильні сторони. На цьому тижні підлітки мали змогу поспілкуватись із спікером з неформальної освіти. Я пройшла тренінг для тренерів і мала стажування на воркшопі з інклюзії, де у мене були дуже класні наставники. Я отримала практику також. Я організовувала два маленьких локальних воркшопи, один з інклюзії, другий з участі молоді. Пані Марія каже, тему для тренінгу обрала цікаву та актуальну – емоційний інтелект. Сьогоднішня подія, вона стосується емоційного інтелекту, і я вважаю, що це надзвичайно важлива тема, тому що зараз дуже важливо, щоб люди знаходили можливість порозумітися одне з одним і відносилися з повагою і терплячістю одне до одного. Не всі випускники знають, де навчатимуться та ким хочуть стати у майбутньому. Зі слів школярів, такі тренінги є пізнавальними та допомагають отримати необхідні навички. Цей проект насамперед як про сходинками дорослішання, як життя після школи. Це дуже важливо, так як наша молодь не завжди розуміє, як вона має і що вона має робити після школи. Тому ці тренінги дуже допомагають нам, як школярам, у майбутньому. Організатори тренінгу кажуть, що отримують зворотній зв'язок від учасників і бачать результати під час та після проведення заходів. Насамперед, куди поступати, то є вибір кожного, і ми просто допомагаємо їм вирішити та допомогти їх направити у правильне русло. Тому мені здається, що більшості нашим учасникам знадобиться це, тому що, в принципі, вони приходять, ми бачимо, що вони нас слухають, підтримають і роблять багато чого в нас. Зараз в нас ще лише відбувається сам проєкт, він ще не дійшов до завершення, але вже видно, що люди приходять і ті, хто не були на першому тренінгу, що їм це корисно, що їм це потрібно, і тому я думаю, що цей проєкт буде
що він є дуже корисним для всіх і для нас також, як для організаторів. Надалі у просторі планують проводити щотижневі тренінги на різні теми. Все задля того, аби створити для молоді майданчик для обміну думок та ідей. Таким повідомленням закінчую випуск новин четверга. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Підтримуйте наших захисників, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!